Включно вівторка, 7 червня, вступники до вишів мають час, щоб підтвердити свою участь у національному мультипредметному тесті. Абітурієнти, які цього не зроблять, в основній сесії брати участі не можуть. Натомість матимуть змогу скласти тест під час додаткової. Крім того, буде і третя спеціальна сесія, яка відбудеться восени. Цього року взяти участь у тестуванні зможуть і тисячі українських абітурієнтів, які через війну опинилися за кордоном. Через те, що війна розпорошила випускників по всьому світу, екзаменаційні центри для них оперативно відкривають за кордоном. Вже 23 країни підтвердили, що готові допомогти з проведенням тестування. Так, екзаменаційні центри для українських випускників будуть у понад 40 містах Європи. Втім, цей перелік буде збільшуватися. Через війну традиційне ЗНО замінили на національний мультипредметний тест. Це комп'ютерний онлайн-тест, складатиметься з 3 блоків – українська мова, математика та історія України. Тест міститиме по 20 завдань з кожного блоку. Їх виконати слід за 120 хвилин. До слова, випускники шкіл, що опинилися в окупації, якщо не зможуть взяти участь в основній та додатковій сесії, то для них буде і додаткова, і спеціальна сесія.